Соціально-психологічний клімат у підрозділах та підтримка рятувальників – завдання психолога у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Те, з чим стикаються наші хлопці при ліквідації надзвичайних ситуацій або надзвичайних подій, ну, речі бувають дуже страшні, мабуть, не кожна цивільна людина, психіка не кожної цивільної людини може спокійно там пережити, сприймати такі явища. Навчання у профільному виші майбутнього рятувальника починається після проходження співбесіди у психолога. Тестуємо і визначаємо, чи можуть вони бути майбутніми рятувальниками, чи відповідають їх особистісні якості майбутній професії. Із вибором професії Катерина визначилась у шкільні роки. Це була мрія, я дуже хотіла бути офіцером. Я не знала, що на той час я не знала, що я хотіла більше займатися психологією або служити українському народу. І коли я зрозуміла, що це можна ще й з пістолята якось, то я була в захваті. Серед обов'язків психолога і телефон довіри. Це Катерина називає найважчим у своїй роботі. Тяжко просто підтримувати якісну комунікацію в цьому випадку в телефонному режимі. Плюс ти не розумієш, в якому людина насправді стані, не можеш якось проявити до неї емпатію, тобто співчувати, ти її не бачиш, це важко. Психологами у службі порятунку повинні бути і чоловіки, і жінки, говорить Катерина. Наприклад, на місці таких ось надзвичайних ситуацій бувають діти, знаєте, які хтось може до чоловіка там побіжить, а комусь ближче жінка, бо, можливо, вона якось асоціюється з мамою. Тобто це краще, коли є чоловік і жінка. Сьогодні Катерина Дмитрієва достроково отримала звання капітан. Такі заохочення, вони мотивують тебе працювати краще. От ніби ти викладаєшся на 100%, але це мотивує тебе викладатися на 150%. Особисто для мене найважливішим є, мабуть, психологічний стан моїх співробітників на гарнізону, в якому я працюю. Не лише тому, що це моя робота, а тому, що я за них справді переживаю. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.